Я солідарний з кримськими татарами. Флешмоб, організований телеканалом АТР після масових облав та затримань кримських татар минулого тижня, набирає обертів. Політики, активісти та просто небайдужі українці фотографуються з написами «Я солідарний з кримськими татарами». Про тих, хто підтримав незаконно ув'язнених Кремлем, детальніше далі у сюжеті. 27 березня – чорний день для кримських татар у Криму. Кремль влаштовує найбільшу спецоперацію з початку окупації півострова. Масові обшуки у домівках закінчуються арештами 23 чоловіків. 55 дітей залишаються без годувальників. Аби привернути увагу українців та всієї міжнародної спільноти на масштаб репресій та безчинства окупантів на півострові, телеканал АТР започаткував флешмоб. Для участі у ньому достатньо роздрукувати аркуш зі словами «Я солідарний з кримськими татарами» і зробити фото. За кілька днів до флешмобу долучилися чимало політиків та громадських активістів. Я хочу висловити свою солідарність з нашими братами кримськими татарами. Кремль сьогодні порушує всі міжнародні права і, власне, Росія має отримати по заслугам. І ми все будемо робити, щоб Росія відповідала і в міжнародних судах, і звільнила Крим і Донбас. Буквально днями відбулася чергова вакханалія Російської Федерації, і це ще раз підтверджує цинічність і вандальність дій з боку Російської Федерації. Я закликаю мати це в градусі великої уваги і боротися за права тих людей, які зазнають цих посягань. Віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе каже, усі ці безчинства в Криму – помста Росії за те, що Україну підтримують у світі, і переконана, що й ці останні події не залишаться поза увагою за кордоном. Світ є з нами разом, і світ буде нам допомагати боротися за звільнення усіх тих, хто зараз був незаконно затриманий. Я переконана, що нам це вдасться, і я хочу поклонитися і з вдячності поклонитися кримсько-татарському народу за те, що не складає рук, за те, що вірить, за те, що бореться, за те, що бачить своє майбутнє в Україні, в вільній Україні, в Криму. Співак Святослав Вакарчук теж тримає у руках аркуш із написом «Я солідарний з кримськими татарами». Каже, нині як ніколи треба єднатися. Я абсолютно солідарний з нашими кримсько-татарськими братами і сестрами. Ми відчуваємо не просто обов'язок морально, і не тільки морально, і політично, і матеріально їх підтримати. Ми всі маємо бути разом, ми своїх не здаємо. До флешмобу телеканалу АТР активно приєднуються люди із-за кордоном. Солідарний з кримськими татарами у Канаді, Латвії, Туреччині. Події, які відбулися 27-28, тільки підтверджують нашу стурбованість, наше занепокоєння тим, що там відбувається в Україні, в Криму. Обшуки, знову ж таки, у домівках кримських татар були заарештовані понад 20 кримських татар. Ми, звичайно, є з ними солідарними, як і кожен громадянин України. Ми висловлюємо солідарність з ними. Ми вболіваємо за кримських татар. Ми сумуємо разом з вами. Ми співчуваємо. Флешмоб «Я солідарний з кримськими татарами» триває. Підтримати нескорених російському режимові хоча б морально нині як ніколи важливо. Наталя Барська, Олена Стецюк, Назар Тарасюк. Заман, АТР.